Ефір зразу люди набігли отакі магнітики купляти. Дивіться, я вам покажу. Ось такі я поробила маленькі. Всього-навсього по 2,50. І я їх підписую, їх можна клеїти на... Не клеїти, а просто ставити на холодильник. Ось так, вони в мене підписані, просто тут написаний мій бренд. І сьогоднішня дата, День Незалежності України. І вже купили... Скільки їх в мене купили? Штук, мабуть, 7-10. No? Показати вам фестиваль. Напишіть, хто тут з моїх підписників, чи хто тут розмовляє українською, чи якою мовою мені балакати. Давайте я вам переключу, покажу, як тут виглядає. Дякую за лайки. Так, фліп-камера. Я ще ж такий спеціаліст по тік-току. Так, це фестиваль в Торонто до Дня Незалежності України. Тут ось мої картини. Впала ось. Ось такі мініатюрки в мене є. Хто тут з Торонто, це Дупіко або з цих околиць, приїжджайте. Фестиваль буде до котрої дім фестиваль? До 9-ї? Фестиваль буде до 9-ї години. Тут є концерт, їжа, шашлики, дуже багато всього українського. Ось дивіться, тут є, у нас сусіди продають футболочки, котики, дивіться, яка краса. Ну і багато всього, вишиванок, прикрас, українські книжки, до речі, продають. І дуже-дуже багато всього. Вишиванки. Ну, я тут зі своїм артом. Ось такі в мене сьогодні переважно купляли. Привіт із Одеси, привіт. Дякую, Ольга, вам за лайки. Українською, зі святом. Дякую, Ольга. Так. Ось такі тут ще янголики є. Такі я по $30 продаю тут. В магазині навіть вони в мене дорожче коштують. Вони коштують $60 американських. А тут я їх по 30 продаю. Візитівочки. Sorry. Що, піти пройтися по фестивалю? Напишіть, якщо вам цікаво. Я можу піти пройтися, показати, що тут взагалі відбувається. Я не збиралася робити ефір. Ми тут ось їмо курагу. Всі такі гарні, у вишиванках. І погода сьогодні прекрасна, да? Тут у мене такі більші є картини. Ось це нові соняшники, до речі. Цікаво, там десь наші з Індіаполіса. Ого, з Індіанаполіса. Ого, а що вони роблять? Виступають, мабуть, танцюють? Зазвичай на таких українських фестивалях з США приїжджають виступати, так? В фестивалі. То зазвичай українські танці. Гарна атмосфера. Так, дякую. Музиканти, да? Я ще дуже... Я так трошечки прийшлась. В ту зону концерту я ще не ходила. Ми тільки вже брали шашлики. Шашлики почем? Почем шашлики? По 25? Сет? Так, такі... Шашлик, картопля на грилі, капуста, то $25, да? Ну, шашлик такий собі. Воно, звісно, пахло прекрасно, але на смак, ну, пойде, да? Не то, щоб там прям фонтан, краса прилетіла. Тут ще такі в мене є. Ці всі картини, до речі, можна купити на Etsy.
але по іншим цінам. У вас утро, у мене ночь. У нас не утро, у нас друга година, 20 хвилин на третю. Даня, а ви звідки? З України? Що, куди йдемо? На концерт? Давайте подивимося, що тут. Дивіться, які тут прекрасні віночки. Краса. Вишиваночки дуже гарні. Дуже багато українців, дуже багато. Ось дивіться, яка та ж краса продається. Я в ефірі. Вас можна знімати лице чи ні? Можна. Як вас звати? Оксана. Оксана. Бачите, Оксана теж вона з Торонто. Вона принесла свою красу. Дивіться, які. Дуже гарно. Тільки що таке? Тільки одна. Краса. Дуже гарно. Скільки коштує? 14. Окей, я пішла далі. Так, це Оксана підійшла сьогодні, сказала, що вона підписана там на мене і бачила моє відео, а я оце тільки якраз з нею познайомилась. Ось хлопці розносять, що ви розносите? Ой. Запрошення куди? Перше, ми представляємо Тараса Антонієва, який балотується у парламент. Ви маєте... Вишиванка яка? Соня. Вас можна знімати? Дивіться, які прикраси. Тут ще ось якісь, що це таке, костюми чи що, я не знаю. Вишиванок дуже багато. У мене, до речі, ще немає вишиванки. Ось тут, дивіться, Україна. $5 коштує така штука. Джинси розписані. Так, що по цінам непонятно, не видно нічого. Хтось напишіть мені, будь ласка, як взагалі чутно. Ось якісь бісери гарні. Там з медиків вдівали в таких кептарах, а ось їх діли. Користь є? Нема вистання. Дуже багато прикрас. Хорошо слышно. Дякую, дякую. О, дивіться, які торепки гарні. Вас можна знімати? Дякую. Відмічаєте? Та я в ефірі. Так, це ось такий бренд. Handmade Ukrainian Jewelry. Дивіться, які гарні брелочки. Що по цінам, ось 30 просвіт. Гарно. Дякую. Йдемо далі. Тут у нас щось рекламують. Дитячі вишиваночки. Дитячі вишиванки. Ой, лінь, яка гарна. Боже, яка краса. У нас, до речі, ще немає. Треба буде Авдію купити. Сукні. О, вау, які гарні торибочки. Кошелечки. Ось яка гарна зайця. Дуже гарно. А у вас є візитівка? Мені подобається оця і оця. Та я в ефірі. Не можу. Добре, я ще пізніше підійду. Ви будете до вечора? Етностайл можете знайти отут. Такий самий. Етностайл. Я ще підійду до вас. А скільки коштує? Отака, оця лелека. За 80. Дякую. Супер, дякую. Дуже гарно. Ці, 70. Ці всі водостійкі. Клас. А який тут ремінь? А, цікочка. Це мені подобається. Оце лелека подобається. Боже, вона прекрасна.
Дякую. Я теж тут неподалік. О, дивіться, які годинники. Не потрібно, бо люди, вони не знають, де вони будуть завтра. Так, це складно, на самом деле. Привіт. Як справа? Добре, а вас як? Ми там десь біля забору стоїмо. Так, да, так? Да? У вас пасуть історії. Я тут воював, щоб розрахувати вихід. Я в ефірі, нічого? Ну, так, нормально, так. Клас. Боже, у вас таке воно здорове і важке. Це дуже важко. Да, ти рекламу зроби там? Скільки людей дивиться? Та ще мало, я тільки зайшла. Я не бачу, 20. 20. А що, як ваш бренд називається? Покажіть. Діана Епоксі. Я мав візитки, але я забув вдома. Діана Епоксі. Дивіться ось, гайс, які тут гарні годинники. Ви з Торонто, так? Гамільтон. З Гамільтона теж. Там же дайте. Ну, супер. І польський є. Клас. Оце гарні. Це що таке? Брошки? Так, так. Клас. Дуже гарні. Тоже один. Чекайте. Дуже гарні, так. Ну, $150 це не так багато для такого годинника, я вважаю. Так, це шикарно. Люди просто... Ну, на фестивалі люди не приходять, знаєш, так, з такими грошима. Переважно беруть там щось, щоб їсти, якісь там сувенірчики купити. Але візитівки треба, треба. Я забув вдома. Та знаю. Я забув вдома, прикинь. Ой, які гарні вишиванки. Добре. Ви до вечора будете? Так. Ми теж. Добре, ще зустрінемось. Добре. Ой, сорі. Так, ось мені сподобались тут вишиванки. Дивіться, о май гуднес. Дивіться на цю красу. О, ця, боже. I love it. How much does it cost? Дівчата, скільки ця вишиванка коштує? Скільки ця вишиванка коштує? Воно й видно, що вона така не з простих. Я її побачила, в мене аж серце йокнуло. Боже, яка гарна. Дивіться, $800 оце коштує. Вона Бабин, село називається, Косівський регіон. Вона шикарна. Це просто дуже гарна. Прекрасна. Дякую. Дуже гарно. Я так покажу вам. Клас. Дуже жарко. Мені треба. А ось тут теж картини продаються. Дивіться, які гарні. Доброго дня. Краса. Вас можна знімати? Можна. Можна? Можна. Поляківський, він тут народжений, але живе. Яка краса. Не бачила, що тут стоїть. І тут ось є на папері. А ось дивіться, які гарненькі. Де це душечка? Це в Торонто. В Утабі. В Етобіко. Купіть мені чоловічу вишиванку. Ага. Олеся, чи ти маєш? Як же ж її купити? Треба ж розмір знати. Олеся. Оце який бо... гарний янгол. Супер скромно, що ніколи ні слова не скаже. Це вона написала самому. Так, така якась асоціація художників. Боже, дуже жарко ходить по сонцю, я пішла назад і мені треба буде ще відео записати, тому що ефір ефіром. А для відео мені треба буде горизонтально познімати. Дуже спекотно ходити. Я вже спарилась. Так, взяла, мені сподобалась сумочка з лелекою. Так, класно. Так, що тут пишуть? Таня, в Монреаль на фестиваль не плануєте? Та ні, ви що, в Монреаль це дуже далеко. Дзядовство. Клаудія написала дзядовство. Дзядовство? І ще Клаудія написала вон. Ну,
Може, Клавдія нехай спада. Клавдія, прошу спадати, пані. Купіть чоловічу вишиванку. Гарно чутно. Я в ефірі знімаю, як ти мені краску смок обдираєш. А, ти знаєш, я, до речі, я зрозуміла, чого в мене поляки заходять на мій щиток. Чого? Так, як перевернути камеру. Вони заходять на мій, на мої ефіри, тому що в мене стоїть польський ID, я не можу його змінити. Дівчата, так буде. Очищаю тебе. В Варшаві зараз куча протестів проти українців. У вас там так... Героям слава! О, так, привіт! Це ще знайомі підійшли. Пишу, що в Варшаві куча протестів проти українців. Балакай. Дякую, вам також. Насолоджуйтесь. Дякую. А у вас там так спокійно, наче на іншій планеті. Так, тут поки що спокійно. Сподіваюся, що все таки буде. Ага. Так, ну це ж Канада. Тут якби... Всі мають побажати один одного. Всі національності, всі так, толерантні, всі релігії, всі культури, всі тут поважаються і якби, ну, нам це подобається. Покажіть фестиваль. А я що тільки що робила? Я тільки прийшла, зараз покажу, чекайте, я вже там дуже сонце пече, дуже. Якщо ще раз показувати, то треба тільки за донати. Та я не виставляла ніякі донати, і я просто включила. Це дуже важко, це на Блурі чи Сентеніал? Сентеніал Парк. Блур буде у вересні. Блур буде у вересні, так. Ну, я тільки трошечки тут пройшлася, але я вже знайшла, я собі знайшла гарну сумочку з великою, потім мені ще там пару перстеньків сподобалося. Ну, ціни такі, бачите, сумочка $80. Що? А, твоя футболка в зеленій сумці під стулкою. Діма тільки що купив собі кошулку таку гарну, покажи. Дуже багато різних можна купити сувенірів в українському стилі. Ну, вишиванок дуже. Я тільки що, Дім, знайшла таку вишиванку шикарну. Зараз я переключу камеру. Ось дивіться, Діма собі купив. Зараз, подожди, фліп-камера. Ось оце. Дух Орнаментс. Такий бренд. А де вони такі? Така футболка, такий стрітвеєр. Ну, класно, якість класна. Супер якість. І така, такий напис. Дім, я теж хочу таку футболку. То прошу пані. Скільки вона коштувала? $35. Гарно. Ну, участь у фестивалі коштує $300. Якщо типу, раніше там реєструєшся, то буде 250. Тобі який розмір? А? Розмір чого? Футболки? Так. М або L. Але я не купляю сам. Мені треба подивитися. Я буду виходити, я пізніше вийду, там вже не буде коли сонця, коли вже тут буде вечором, тому що фестиваль аж до 9 вечора буде. Два лайка, дякую. Ви такі щедрі. А, ні, 4000 лайків. А я думаю, що це таке? Два лайка поставили. Добре. Добре, підписуйтесь на мій YouTube. Посилання в описі мого каналу. І в YouTube я намагаюся кожного тижня робити новий влог і розповідаю про моє життя, роботу художниці в Канаді. Пишуть, що дуже цікаво, тому я розповідаю, де я продаю, що я купляю, трохи про моє життя, а також розповідаю, скільки я заробила там чи там. Також я продаю на Etsy і в описі мого профілю є ж теж, можете перейти на мій Instagram, підписатися на Etsy, на Instagram і так далі, тому подібне. Дякую вам, пізніше я вийду. Пока!